Это актуальное интервью планировалось как короткий сюжет в новости с ответами на 4 вопроса. Но во время записи получился обстоятельный разговор на тему тарифов, долгов, санаций, банкротства, альтернативной котельни и пути выхода из этой ситуации. И мы решили оставить его для телезрителей практически в полном объеме. Длинновато? Да. Но зато с подробными объяснениями. Добрый вечер, славучане. У нас сегодня достаточно сложная тема. Я даже не знаю, как мы уложимся в отведенные там 10-12 минут, как мы запланировали с Михаилом Борисовичем поговорить на тему о наших коммунальных тарифах, долгах, судах. Ну, в общем, не очень приятная тема. И я вот обратил внимание, Михаил Борисович в последнее время даже немножко посидел. Он вникся, наверное, вот в эти тарифы. И он понял, что это, ну, это очень сложно и не очень просто. Дійсно, ситуація непроста. Сказати, що в нас все гарно, це буде перебільшення. Але сказати, що все пропало, також не можна. Тоже нельзя говорить? Не можна. Хорошо. Погоджуюсь абсолютно з вами, що все, в принципі, пов'язано. І тариф, і вартість, і борги, і судові процеси, і історія, вона тягнеться не рік, не два і не три. Якщо казати, скажімо так, цифрами, мовою цифр, да, і коротенько торкнемось історії, з 2004 року, коли підприємство ще прийняв на той момент директор КП ЖКГ Кучинський, покійний на сьогодні Віталій Остапович. Заборгованість підприємства вже тоді за газ складала 9 мільйонів 74 тисячі гривень. По виплаті заробітної плати 604 тисячі заборгованість була. По відрахуванню до пенсіонного фонду 385 тисяч. Бо ми розуміємо, що окрім економічної складової, тариф не тільки в Славутичі, а й по всій Україні, навіть на рівні нашого уряду, це і політична частина. Лунають думки, що підприємство ЖКХ там якось завишає ті тарифи, по яким працюють. Ну от мінімальна заробітна плата була 205 гривень на четвертий рік 2017 – 3200. Ціна на газ для населення зросла з 226 гривень за тисячу кубів до 5930. На 2017 рік підприємство ОЖКГ вийшло з боргами 86 мільйонів без урахування штрафних санкцій, плюс штрафні санкції. Ми починали 2017 рік, загальна заборгованість з урахуванням штрафних санкцій, пені і штрафів складала порядка 150 мільйонів перед НАК «Нафтогазом». За рахунок того, що було проведені переговори з НАКом, з «Нафтогазом», ми вийшли на реструктуризацію заборгованості. Да, і поки у нас не було цього договору реструктуризації, підприємство було, ЖКГ було змушено сплачувати по графіку погашення заборгованості 1 700 000 щомісячно, які також не було враховано в тарифі. Тобто, що відбувалося? Відбувалося з урахуванням того, що тариф на той момент, на 2017 рік, був ще затверджений, діяв затверджений НКРКП, ну, враховувалась ні інвестиційна складова, ні рентабельність, ні повернення боргів. Тобто це було по мінімуму врахована заробітна плата і енергоносії. На той момент у собівартості теплової енергії енергоносії складали 89%. Славутич живет сейчас по тарифу 2017 года, насколько я понимаю, за это. В 2017 році повноваження щодо встановлення тарифу були передані на органи місцевого самоврядування і виконавчим комітетом, якщо не помиляюсь, в листопаді 2017 року був прийнятий тариф, який є діючим на сьогоднішній день для населення, він складає 1620 гривень, ну, копійок там. 40, ну, понятно, якщо не помиляюсь, там 40 копійок. 33. По Київській області ми взагалі знаходимося внизу, як би, от цього. Справа в тому, що у 18-му році, на початку опалювального сезону 18-го року, було суттєво збільшена ціна на газ. Тобто в тарифі у нас закладено 6800 за тисячу кубічних метрів, а у 18-му році відбулось підняття, прирівняли газ для теплопостачальних організацій, для потреб населення, до інших споживачів, він став коштувати 8550. В принципі, ну, майже 90%, більше 90% підприємств по Україні тоді зробили перерахунок. Якщо брати Київську область, ну, тільки бровари знаходяться з нижчим тарифом. Ну, да. Там єдине підприємство, яке також є ліцензіатом НКРКП, на сьогодні у них бровари розрахунковий, 1469 – це тариф на теплову енергію, далі саме Вишгород іде 1737. Середній тариф по Київській області, якщо брати міста такі споріднені, як Славутич, невеликі міста з населенням
до 50 тисяч населення, це 1900-2100 гривень за гігакалорію. Понятно, що тариф потрібно повищати для того, щоб, собственно, не наращувати борги. Да? І от КП УЖКХ пропонує новий тариф, наскільки я знаю, от під 2200, по-моєму, где-то там сума в районі 2000. Зважаючи на те, як у нас відбувається прийняття тарифу, відбувалось прийняття тарифу, зрозуміло, що не кожне, ніхто не хоче брати на себе відповідальність, коли цей тариф збільшується. Бо це негативне відношення споживачів. Із-за цього, мабуть, тарифи і не піднімають. Да, є громадська комісія, є там, створювали депутатські комісії, виконком затверджує тариф. Відповідно, було звинувачення на адресу там, підприємства ЖКГ о непрозорості прийняття тарифу. На частину на посадових особ місцевого самоврядування, в тому числі на мою адресу звинувачення. Для того, щоб унеможливити в подальшому такі дії, ми в цьому році звернулися до Держпродспоживслужби. Є в Київській області таке громадське об'єднання «Радник», яке контролює прийняття тарифів по всім підприємствам, тепловикам Київської області, як громадська організація. І Держпродспоживслужба на сьогоднішній день – це єдиний державний орган, який уповноважений якось перевіряти ціни, ціноутворення і так далі. Протягом вже майже третього тижня відбувалася робота і громадського об'єднання «Радник», і Держпродспоживслужби на підприємстві КП ЖКГ. Було надано зауваження виконавчим комітетом з урахуванням зауважень, які ми отримали від Держпродспоживслужби і громадського об'єднання. Ці зауваження були направлені на підприємство, тариф був повернутий. Зараз йде приведення у відповідність до тих зауважень тої документації, що була надана по новій методиці розрахунку тарифів. Але згідно інформації від директора ОЖКГ, суттєвих змін тарифів, ну і суттєвих таких зауважень, які вплинули на вартість теплової енергії, не надано. Тобто, якщо буде коригування, да, він не буде 2250, він буде в районі 2000. Можливо, там трошки менше, можливо, трошки більше. І все одно, от, наскільки я знаю, по всім розрахункам, це тариф, по большому рахунку, нового отопительного сезону, так? Да? Не було скориговано тариф у 2018 році, да. І ми затягли з прийняттям нового, встановлення нового тарифу на опалювальний сезон 2018-2019. Потім вийшов в дію закон про житлово-комунальні послуги, яким, в принципі, відтермінувалось прийняття і ввод дію тарифів на теплову енергію, бо послуга вже буде надаватися не з централізованого опалення, а з постачання теплової енергії. Зараз в Верховній Раді на розгляді зміни до закону про житлово-комунальні послуги, яким і хочуть ввести ще одну форму договорів, це індивідуальні договори по приєднанню. Тобто, розуміючи о тому, що жодний з мешканців, навіть я б не проголосував сам собі за збільшення тарифу. Да, то зібрати 51% чи 75%, які б сказали, що да, ми погоджуємося. Навіть уряд з урахуванням політичних всіх складових, вони розуміють, що якщо це не прийняти, це буде колапс всієї комунальної сфери в Україні, то зараз розглядаються зміни до законопроекту про житлово-комунальні послуги, яким буде визначена четверта форма договорів, по якій підприємство буде просто публікувати, як публічна оферта буде публікувати. Больна проблема комунальних, реалізації комунальних услуг, того ж тепла, це те, що немає 100% оплати. От ми, де знаходимося, якщо брати в середньому, скажімо, Київську область, Україну, процентовка оплати за 80% у нас. Да? От в Україні примерно так же, і ми чим-то відмічаємо? В середньому на рік ми виходимо там на рівень 85-90% по сплаті заборгованості. Але вона має також сезонний характер. Під час опалювального сезону вона менше значно, люди накопичують борги. А під час міжопалювального сезону там гаситься. Але, розумієте, там законотворець, він дає можливість людям підписати договори реструктуризації. Навіть, ми прогнозували таку ситуацію, що моделювали ситуацію. От 100% населення прийшло і написало договори реструктуризації. Це 50, майже там 50% в опальний період, 50% не в опальний, бо воно розбивається на рік.
чи на 3 роки, чи на 5 років. Де підприємство взяти гроші на покриття цих витрат? Несмотря на це, все одно как бы, долги постепенно как бы, увеличуються, і долги как бы, у нас остаются. Насколько я понимаю, сейчас ужесточено отношение к должникам, особенно если как бы, не подтверждено и нет желания гасить долги. У нас дуже лояльний міський голова. Він не дозволяє застосовувати жорстких таких методів, хоча законодавство, зміни до законодавства, які останнім часом були проголосовані, да, вони там навіть прописали процедуру несанкціонованого доступу до боржників або до тих людей, які не пускають для того, щоб приміщення подивитися, як там змонтоване обладнання, там, чи немає крадіжок, чи немає перероблених втручання в систему теплопостачання. То зараз там по новому закону навіть там береться не обов'язково навіть з цього будинку понятий. Представник служби, кувалди вибивають двері, ну, закон це дозволяє, заходять, фіксують, складають акти, перекривають, відрізають від тепломереж чи від води. І їхнє завдання тільки на двері на місце потім поставити. Тоді вони діють у рамках закону. Це достатньо жорстко, не хотілося б, щоб в Слободі подобні речі є, але, як ви слышали, вже є законне основання подобні речі робити. Тому давайте і для себе, для того, щоб зберегти наше ЖКХ, ми об этом поговоримо чуть позже, і для себе лично не створювати таких конфліктних ситуацій, на які власті можуть вже пойти. Вже можуть. Ну, можуть, але не мати на то поки від міського голови не то, що бажання. Ну, він така добра, порядна людина, яка не йде на такі конфліктні ситуації. Хоча я хочу навести приклад, коли у нас в котеджах люди, не маючи котлів електричних, твердопаливних, споживають 0,1 гігакалорію на місяць. Яким образом? Ну, додумайтесь самі. То есть какие-то пути уйти от этих, от больших потерь? Ну, знову ж таки, по втратах, щоб розуміти, що таке 13% і 21,6, чи 21,3, які зараз підприємство намагається закласти в тариф. 13% – це розрахунок втрат по методиці, яка затверджується НКРКП, це 3 кілометри магістральної мережі від виходу з котельні. У нас магістральних мереж Славутичі 15 кілометрів і 48 кілометрів внутрішніх квадратних мереж. От всі втрати, майже практично всі втрати, які ми маємо, це переважно, да, це от внутрішні квартальні мережі. На жаль, той статус, який має сьогодні підприємство, це провадження у справі про банкрутство, не дає можливість залучити інвестиції, міжнародні проекти, кошти фонду регіонального розвитку, кошти обласного бюджету на ті плани, які є і, скажімо так, з мого боку, з боку керівництва міста, з боку керівництва управління житлово-комунального господарства. Бо нами вже прописаний, так, скажімо так, ряд заходів, який дозволить і скоротити ті втрати, які в мережах, і скоротити саме головне, саме болюче – це споживання теплової енергії. Бо я неодноразово вже казав, ми влаштовуємо там скандали і драки за 10-15% того тарифу. При тому ніхто не враховує чи не хоче враховувати, то що у нас споживання, якщо перевести на квадратний метр в кіловати, від європейських норм відрізняється в 5-7 разів. Якщо ми вийдемо на санацію, в принципі, ми для себе ставимо на меті це реалізувати, починаючи, якщо санація піде, що вже з цього року заходи ці здійснювати. По-перше, Славутич від Київської області включений в пілотний проєкт, якщо ви чули, там тисячі будинків, утеплення тисячі будинків, 10 пілотних міст по Україні. Ну, Славутич хорошо попадає, скажімо так, цей пілот, бо 100 будинків на місто – це майже… Це місто. І цим вигідно гордитися, якщо це все реалізується. Але просто утеплення будинків без реконструкції існуючої системи теплопостачання – це, ну, теж такий собі шлях ганебний. Тому ми першочерговими заходами ставимо собі на меті – це реконструкція теплових мереж за рахунок встановлення індивідуальних теплових пунктів з підготовкою гарячої води на будинках. Це дозволить нам, по-перше, скоротити витрати підприємства ЖКГ на утримання центральних теплових пунктів, бо ми тоді можемо відмовитися від центральних теплових пунктів, на яких готується гаряча вода. По-друге, це
дозволить скоротити споживання теплової енергії, бо ці ІТП, вони з автоматичним погодним регулюванням. І якщо порівнювати з бюджетом, де ми маємо можливість це впроваджувати за бюджетні кошти, ми отримуємо економію мінімум, на рівні мінімум 25% по тим енергосервісним контрактам, які у нас є. А це, ну, ми навіть не рахуємо там оптимістичний сценарій економії 25%, рахуємо 15% економії від встановлення ІТП. І це дозволить нам уйти, перейти від чотирьохтрубної системи, яку ми маємо на внутрішніх квартальних мережах, на двохтрубну систему, що в свою чергу дозволить скоротити втрати в мережах з 21%. Ну, ми плануємо, якщо всі заходи будуть здійснені, до 10% вкластися втрат мереж. Тобто, загально, якщо так розбити по заходам, да, от, утеплення, воно дає, знов-таки, реалістично-песимістичний сценарій. 30-40% економії, якщо воно правильно зроблено. Встановлення індивідуальних теплових пунктів 15%, я ж кажу, це мінімум. І зменшення втрат в мережах там ще 10%. Тобто, якщо скласти все 30, 15 і 10, ну, можете порахувати 50%, ми маємо, в принципі, скоротити споживання теплової енергії, відповідно, фінансове навантаження на сплату за комунальні послуги. Як ми на сьогодні бачимо, що санація – це самий оптимальний варіант. Це, по-перше, дозволить підприємству здійснювати, залучати інвесторські кошти. По-друге, це шлях для оздоровлення підприємства. Ну, тут будемо звертатись до депутатів про створення наглядової ради навіть. І якщо уйти від, скажімо так, від звинувачень підприємства, можливо, що і прийняття тарифів також на сесіях міської ради. Тобто, ну, якщо ми беремо відповідальність містом на себе, то повинні брати тоді відповідальність все, а не так, щоб хтось брав, когось звинувачили. Це буде прозора, прописана процедура, за якою буде визначена відповідальність міста, відповідальність підприємства. Якщо ми будемо її чітко виконувати, буде нам створена наглядова рада, щоб не було побоїв, що гроші кудись не туди йшли за сплату. Хоча, ну, в мене є всі, скажімо так, підтверджуючи документи, що ніхто там ці гроші... Наліво і направо не розбрасують. Хорошо. От смотрите, от я ще несколько обвинений і, ну, ще два вопроса буквально. От є у вас така статистика, скільки, ну, скажем, там, в 17-му или раньше людей работало в ЖКХ і скільки работает сейчас? Потому что обвиняют в том, что у нас как бы раздут штат. То есть предприятия, ну, у нас созданы на базе этого предприятия новые предприятия, а там как бы людей не уменьшается, и поэтому штаты как бы в ЖКХ раздуты. Вот что мы можем сказать по этой статистики. Тривожу інформацію від підприємства. Станом на 1.01.2017 року на підприємстві було фактично працюючих, тобто не штатна чисельність. Штатна чисельність була 588. Фактично працюючих було 509 людей, з них адміністративного персоналу 73 чоловік. Станом на 1.02.2020 року на підприємстві фактично працює 239 людей, з них адміністративний персонал 47. Понятно. Зараз іде відділення, є рішення сесії Славутичської міської ради щодо передачі бюро рятувальних послуг. Це ще мінус 11 людей. Да. Тобто більше 50%, судя по тому, що ви сказали. І ще є как бы, така от, ну, ниточка, или как бы, спасательный круг, як от некоторые считають, это наші нові котельні. Ну, в смысле, якщо вдруг буде банкротство, то нас спасуть нові котельні. Наскільки це реально вообще? Ну, если эти две котельные, в принципе, пока работает одна, а вторая еще, я так понимаю, еще не подключена к сети, да? Ну, це питання таке досить складне. Якщо моя особиста думка... Нет, це, конечно, ваша, ну, моя особиста думка, на сьогоднішній день ці котельні, вони навіть по ціні виробництва не конкурентоздатні з нашим підприємством управління житлово-комунального господарства. Ну, якщо ви подивитесь, на сьогодні котельні не працює. Ну, одна ще не добудувалась, а інша не працює, бо вони не готові відпускати нам теплову енергію, як вони кажуть, що там готову теплову енергію, да, по той ціні, по якій ми готові закупати. Ну, і це перше. І друге, ну, я особисто, розуміючись там, колись до цієї посади працюючи в бізнесі, я розумію, що якщо приватний бізнес заходить і становиться монополістом,
то ніякі соціальні аспекти його не стримують. Ніяка відповідальність і ніяка безпека для нього не головне, бо для бізнесу головне – це отримання прибутку. І мета створення будь-якого підприємства, навіть з по господарчому кодексу – це одержання прибутку. А комунальне підприємство, окрім того, що воно підпорядковується міській владі, громаді, це є власність територіальної громади, воно несе на себе, навіть не прийняттям того тарифу економічно обґрунтованого, несе на собі і соціальні функції. Це по-перше, і по-друге, це безпекові функції. Бо я розумію, що приватне підприємство завжди буде оптимізуватись навіть по чисельності персоналу. Якщо це котельня, там будуть працювати тільки мінімально необхідні оператори, які будуть там відкривати засувки чи дивитись там за подачею палива. А якщо у них щось зламається, аварійна ситуація, вони зупиняються, викликають аварійну бригаду, чи там по договору когось, власних у них ремонтників немає, можуть тиждень ремонтуватись, можуть місяць, можуть два. Підприємство комунальне, яке зобов'язане надавати цю послугу безперебійно, якісно, і не має такого можливості зірвати опалювальний сезон, бо це кримінальна відповідальність навіть керівництва підприємства, воно просто змушено тримати в своєму штаті той же чергових електриків, чергових кіпівців, чергових слюсарів, відповідальних осіб і так далі, і тому подібне. І це, да, це мінус, це додаткові втрати, але це безпека. Але це безпека. І навіть приватні котельні, вони по своєму технічному стану, по своїм технічним параметрам, вони не в змозі забезпечити повністю 100% потреб міста в теплової енергії. Навіть якщо буде добудована та інша котельня, ну, по-перше, вона без нашої котельні взагалі не зможе працювати, бо у них навіть мережевих насосів відсутні. А по-друге, їх тепловий графік, вони, це твердопаливні котельні, вони дають там 90-95 градусів теплову енергію. В пікові навантаження, коли на вулиці там знижається температура до мінус 10, і нижче, вони взагалі не зможуть надавати послугу. В квартирах буде там максимум 12 градусів тепла. А тримати, ну так, давайте змоделюємо ситуацію, що ми відмовились, скажімо так, звільнили працівників з нашої котельні, да, ушли на приватні. Ну, по-перше, безпека, що це паливо не зрозуміло, буде чи не буде, ціна яка буде. Якщо підприємство монополіст, ми вже на себе, ну, до речі, в 17-й рік він показовий був, 17-18, коли не було газу, і ми були змушені, просто нас поставили умови, закуповувати теплову енергію по завищених цінах. Ну, тобто, да, воно в рамках законодавства, у них було затверджений тариф на теплову енергію на рівні 90% середньозваженого, ми навіть закуповували нижче, але це не по газовій складовій, як ми закуповували вже в 18-19 році, коли ми мали вже договори реструктуризації з НАКом і газопостачання відбувалося стало у нас. То тут є досить великі ризики, що перше, безпека, а друге, ціновий. Саме неприємне – це те, що предстоїть. У нас суд, я так розумію, навіть якщо його перенесуть із 20-х чисел. Але все одно, треба, наскільки я розумію, все-таки вийти на санацію, а без санації городу буде дуже тяжело. Там, як би ми ще самі не обсудили, ну, вже обсудили якісь ризики, навіть якщо от, буде банкротство, то надіжда на как би, нові котельні, але це не 100% або навіть не 50% о том, що в городі буде зимою тепло. А якщо зима буде холодна, то у нас може бути, ну, я не знаю, може бути, хтось ще пам'ятає, був такий город Алчевськ. Вот, вот очень бы не хотелось, чтобы подобное было. И поэтому, может быть, у нас с вами обращение к депутатам, от которых, кстати, много зависит. Они проголосуют на сессию за санацию или воздержатся, да? Ну, на сегодняшний день, в принципе, ну я ж знову-таки за себе скажу. Я рахую то, що з нашого боку, ну, було зроблено максимум, і всі переговори з НАК «Нафтогазом», і з ініціюючим кредитором, з яким, до речі, ми вже розрахували з «Газ Україна», було налагоджено такі партнерські стосунки. В принципі, нам багато йшли на зустріч. Ми виходили на мирову угоду, але потім була зміна законодавства і закон про відновлення платежеспроможності. Він трансформувався в кодекс про банкрутство. І згідно кодексу вже мирової угоди немає, є тільки або санація, або ліквідація. То я вважаю, що на сьогоднішній день санація, ну, про ліквідацію я б взагалі би не розмірковував. Ну,
як особа відповідальна за цей напрямок. А санація – це один із найкращих шляхів. Це, мабуть, практично та ж мірова угода, на яку ми планували виходити. І тут, звісно, без підтримки депутатського корпусу, від якого залежить, скажімо так, рішення щодо виділення в бюджеті грошей на підтримку підприємства, ну, ми нічого не зробимо. Тобто позиція конкурсного кредитора, основного кредитора на сьогоднішній день на АК «Нафтогаза», у нас, до речі, засідання 7 числа відбувалося Ради кредиторів, на якому представник НАКа, він повідомив, що якщо буде підтверджено, скажімо так, бюджетне фінансування на підтримку цього підприємства, НАК дуже лояльно буде відноситись до Славутича, бо, ну так, вже своїми словами скажу, ніхто не хоче рубати курку, яка несе. Да, в будь-якому випадку ми приносимо гроші. У нас оновлене менеджмент на підприємстві. Ви знаєте, що новий керівник на підприємстві. Є плани, ми зустрічаємось постійно із головним інженером, із директором КП ЖКГ. Спільно розробляємо моделі подальшого, скажімо так, існування підприємства. Є перспектива цього підприємства. Просто тут треба єднатися всім навколо цієї проблеми, відкласти якісь там, ну, може, лічні якісь особисті амбіції чи образи, і працювати на спільну справу. Тому я звертаюся до депутатського корпусу з проханням тільки підтримати на той сесії, яка буде вирішувати тут навіть долю підприємства. Ми розуміємо, що від рішення депутата зависить подальша доля підприємства. Ну, може, пафосно кажу, і доля міста в тому числі. Ні, ви совершенно правильно сказали, тому що доля підприємства і судьба підприємства, і судьба міста – це взаємозв'язані речі. І, ну, по всім розчетам, по всім предварительним вещам, які ми говорили, без УЖКХ, к сожалению, Славутич не протянет. А стать новым Алчевском, я думаю, что никто, ни местная власть не хочет, ни люди, нормальные люди, нормальные славучане. Спасибо вам за беседу. Я надеюсь, что мы как бы рассказали славучанам о тех проблемах, которые существуют, и о том, как можно из них выйти. Главное, что есть путь. Путь есть. То есть это не полный пессимизм. Не, мы верим, что все у нас будет добре, и у нас есть планы, и амбітні плани для подальшого розвитку цього підприємства і галузі. Дякую. Удачі. І я надіюсь, ви повністю підтверджуєте, точніше, ви отримаєте ту інформацію, яка необхідна кожному славочанину, кожному депутату городського совету теж. Дякую за увагу. Дякую також за увагу.